закони! Змінюйте закони! Не будуйте дороги замість перемоги! Зараз 5 міст України зібралися, аби підтримати Збройні Сили України. Ми консолідувались, аби висунути спільні вимоги. Ми вимагаємо правок до законопроєкту номер 137, які дозволять використовувати бюджети місцевих податків без обмежень. Тобто на місцях ми зможемо нарешті закупати допомогу для Збройних Сил України. Також ми вимагаємо дофінансувати бюджети місцеві щонайменше до рівня 2021 року. Тут, в Запоріжжі, локально, ми також вимагаємо проведення громадських слухань щодо бюджету. Запоріжці підтримують Збройні Сили України. Ми не хочемо, щоб наші гроші далі витрачались на будівку. Наш запорізький контекст – це відсутність прозорості діяльності Запорізької міської ради. Ми вимагаємо громадських слухань, ми вже зібрали підписи, створили петицію, ми вже подали звернення до міської ради, тепер чекаємо від них фідбек, коли вони кажуть, що не можна. В принципі, це ще одна відмазка для того, аби не допускати громаду до глобальних рішень на місцевому рівні.